доброго дня! З вами компанія Artmoto, і на сьогоднішньому огляді у нас нова модель 23-го, кінець 23-го, початок 24-го року. Це Michelin Hammer 125. І більш детальніше в цьому огляді. В першу чергу відмітимо його зовнішній вигляд. Утилітарна модель з наявністю двох багажників зі спортивним характером. Дуже-дуже візуально схожий на квадрики дитячі від компанії Polaris. Спереду ми бачимо тут LED-освітлення, ближній та дальній світло. Позаду розташований діодний стоп-сигнал. Двигун на цьому квадроциклі встановлений 125 кубічних сантиметрів, чотирьохтактний, з автоматичною трансмісією, лапка перемикання передачі вперед, нейтраль та задній хід. Дуже простий двигун в обслуговуванні. Достатньо своєчасно міняти мастило і повітряний фільтр чистити. Ходова частина середньої жорсткості з наявністю амортизаторів масляних, з можливістю регулювання преднатягу пружини. Важелі мають прес-масленки для обслуговування, що на нижньому, так і на верхньому важелі. Гідравлічна система гальмівна попереду, однопоршневі супорти з ось таким от захистом гальмівних шланг. Задня частина підвіски, маємо маятник, достатньо потужно виглядає, серйозний такий стальний маятник з мономасляним амортизатором, теж можливість регулювання є. Ланцюг на задній привід іде з роликом, який підтримує ланцюг, як успокоїтель. Гальмівна система гідравлічна дискова також. Наявність по низу захисту зірочки та гальмівного диску. Ось такий вихлопний глушник. Резина якісна, з протектором непоганим, з ґрунтозацепом. Резина у нас АТ-шна для бездоріжжя. Позаду 18x9x8 і попереду, значить, розмір 18x7x8. Дуже гарно виглядає цей квадроцикл. Такий сучасний зовнішній вигляд. Такі рішення по пластику. Зазорчики чіткі, достатньо чіткі. М'якеньке сидіння. Органи керування по ліву сторону у нас. Кнопка запуска, освітлення, кнопочка стоп-двигун і задній гальма з таким стояночним фіксатором. Замок запалення. Тут індикатор нейтральної та задньої передачі. Курок газу з обмежувачем швидкості. І передній гальма, а вже ж теж з блокуванням. Бензобак тут збільшеного об'єму, не такий, як на всіх 125-х квадриках, тут літрів 8 він. Так, і такі цікавинки, але треба поділитись з вами. Ось такі дрібниці, резиночки, де можна закріпити набір інструментів, інструкцію під сидінням. І ось таке рішення, яке не зустрічається на 125-х квадроциклах, повітряний фільтр. Доступ до нього дуже простий. Знімається верхня кришка, і тут у нас знаходиться повітряний фільтр. Елемент, який можна мити, продувати, промивати. Використовуйте обов'язково в таких фільтрах смазочку, щоб він був трошечки промасляний, щоб пилючка наліпала. От такий захист, можна спокійно все промити, прочистити. Дуже простий доступ, дуже комфортно зробили. Тут у нас знаходиться акумуляторна батарея. Паливний краник на подачі топлива є. Є такий от флажок для облегшеного запуску двигуна. В керуванні дуже простий, запускається з електростартера. Включаємо передачу вперед і поїхали їздити в своє задоволення. В наявності такі моделі зараз є ось в такому кольоровому рішенні, сіро-жовтий. Чекаємо на вас в наших філіях, в усіх містах, там, де ми вже є.
Також можемо організувати доставку по всій Україні, якщо потрібно, як в заводській упаковці, так і в зібраному стані квадроцикл відправляємо. Також є доставочка не тільки поштовим перевізником, але і нашими водіями, які доставляють техніку до вас додому. Гарантія на двигун розповсюджується вже ж, як і на всі квадроцикли, рік або 1000 кілометрів пробігу. Відверто скажу від себе, от на сьогоднішній день, на день знімання обзору, то наявність запчастин, ну так, поки що обмежена, але в принципі модель популярна, думаю, буде, і будемо завозити побільше запчастин. Гарантія вже ж є, доставочка є, документи обов'язково, у нас техніка без документів не продається, тому вся техніка тільки з документами, це обов'язково. От. Чекаємо на вас в наших філіях, можна приїхати подивитись техніку і придбати, як для себе, так і для дитини, або замовляйте через сайт в шапці профіля, там десь знайдете телефончик, звертайтесь до нас. Будемо чекати на ваші дзвіночки, будуть питання, пишіть обов'язково в коментарі. Дякую за увагу і вам гарних придбань для ваших дітей та для себе. Всім па-па!